The Finisher. Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. Головна героїня на ім'я Зефір застукала свого хлопця за зрадою в одному із бійцівських клубів. На тому вона з ним покінчила. І в емоційному стані вона пробирається на вихід серед натовпу цього бійцівського клубу і чує, як люди довкола кричать дуже знайоме їй ім'я. І вона на мить затримується і починає оглядати людей довкола. І вона розуміє, що вони дійсно кричать ім'я людини, яку вони знають. І вона її знаходить. А саме знаходить хлопця на ім'я Альфа, відомого ще як Алесандра Віланова. Справа в тому, що 10 років тому наша головна героїня зустрічалася з цим хлопцем. Але за таємничих обставинах він просто зник. Безслідно. Взагалі. Жодної звістки, жодного сліда, абсолютно нічого. Побачивши його, вона розуміє, що з того моменту він дійсно дуже змінився. Ну, по-перше, він збільшився у розмірах, тобто він підкачався, все таке інше, максимально зататуйований, пошрамований чоловік. І в додачу до цього у нього не було ока. В пориві емоцій наша головна героїня забуває про всі свої проблеми, втупу біжить до нього, накидується в страсному поцілунку. І вони цілуються так декілька хвилин, кайфують, як кажуть. Та й все. Але, закінчивши всі дійство, вони відсторонюються, і вона розуміє, що він її не знає. Він її не пам'ятає. І не в тому сенсі, що він принципово настільки хуйовий мужик, що він забув свою дівчину 10-річної давності. Ні. Він буквально не пам'ятає. Амнезія, блядь. І вона це розуміє. Вона веде себе так, наче вони перший раз зустрілися, слово за слово, і попрощалися. Але він не виходить у неї з голови, тому що вона плекає всі свої емоції, почуття, кохання, багато років. І вона вирішує прийти до нього і запропонувати одружитися. Вона аргументує свою ідею для нього тим, що їй треба вступити в спадок, який залишила бабуся. Бабуся поставила умову, що вона повинна вийти заміж до 29 років. Їй якраз було 28, її день народження було через 2 тижні, і вона приходить з ось такою історією. І каже, що якщо ти одружишся, я отримую спадок. Натомість ти отримаєш мене, у всіх сенсах, і додатково до цього вона натякає йому на те, що вона знає про нього щось таке, що він не знає або про себе не пам'ятає. І таким чином вона запропонувала йому таку угоду. Звісно, насправді, головна мета нашої головної героїні – це не спадок бабусі, та кого він, блядь, їбе, коли у нас є такий мужик. Її головна мета – це сподівання того, що вони зможуть побудувати стосунки з чистого аркушу. Можливо, їй вдасться зробити так, щоб він загадав. Можливо, ні, але він знов в неї закохається, як колись раніше. І заінтригований Альфа все ж таки погоджується. І тут починається їхня історія. Почнемо з переваг та недоліків. Перше, що можу виділити, це оформлення даної книжки. Порівняно з першою, це просто work of art, тому що кожен раз, відкриваючи цю книжку, я була в захваті. Так, тут чорно-білий друк. Але кого їбе? Тут, ось тут такі картиночки, але це, то просто картиночку, ви скажете, нічого особливого, добре. Плейліст оформлений такими гарними картинками просто. І, до речі, плейліст тут, їбать величезного розміру. Не знаю, коли би це всі слухали. Але початок своїх авторських нотаток, все інше, такими от квіточками. Потім у нас іде пролог, який начебто нічого особливого, окей, добре, але потім починається виділення частин. Кожна частина виділяється по-різному. І з кожною частиною, а їх тут 3,
картинка стає все якісніше і якісніше. Я, до речі, не знаю, чи буде видно загальну картинку даної частини. Чи буде взагалі видно її мені. Але тут дуже гарно. Далі йде розділи. Знову ж таки, ми починаємо читати книжку, де є розділ він, вона. І Зефір має окремі розвороти, як і Альфа раптом що. І це прям неймовірно. На Альфу ми маємо ось таку штучку, такий шрифт, та і початок розділів іде з ось такою от колючкою, не знаю. Але найгарніше, на мою суб'єктивну думку, це початок третьої частини. Я коли побачила її, я така, господи, чому це так гарно? Не знаю, як вам, але це було гарно. На мою суб'єктивну думку, це гарно. Якщо побачите першу книжку з серії, де є Трістан, це просто шедевр, piece of art. Із мінорних, я б не сказала недоліків, але нюансів дивних. Це імена, які авторка дає персонажам. Не всім, але починаючи з головної героїні Зефір, яку я не могла перестати читати як Зефір, і закінчуючи донькою Данте з минулої частини, яку назвали Темпест. Я навіть не знаю, чи існує дійсно таке ім'я. Можливо, так. І можливо в американському або британському суспільстві це прямо заєбісь ім'я. Але я не... Це дуже дивно. Це так кидається в очі, коли читаєш. Зефір, Альфа. У неї сестру, блядь, звати Зеніт. Окей, Зеніт і Зефір звучить непогано, але якщо не читати це як Зеніт і Зефір. Наступне, що мені дуже сподобалося, тут цікава єбала, така інтригуюча херня в книжці, починається буквально з прологу. Ви коли починаєте читати пролог, зазвичай це щось без якихось важливих деталей, дуже абстраговано, не знаю, абстрактно, щось там далеко відбувається, щось, коротше. І, можливо, особу, яка описана в пролозі, ми не знаємо, але те, що вона робить в тому пролозі, я, відкриваючи і читаючи, ахуєвала з того, що книжка починається, блядь, вже ось так. Це офіційно моя найулюбленіша частина із серії. Похуй на всі ваші там вороги до коханців, друзів до коханців, троп, шлюб за домовленістю. Це просто золота жила. Я не знаю, може, тільки для мене, але я прям обожнювала. Тут цей шлюб за домовленістю паралельно поєднується з тропом Грампі and Sunshine, де Грампі – це їбать шафа-шаф. Просто така, блядь, ти просто читаєш, така, боже, що робить? Що робить? Окрім як кайфувати. Паралельно, що мені подобається, у них тут теж іде більшість частини книжки, це побудова стосунків. Але порівняно з Данте і Амарою з минулої частини, тут якось відбувалося дуже багато мінорних подій, які впліталися в їх стосунки, і воно не відволікало, а ідеально прямо комбінувалося, тому що всі події описані були цікаво, неочікувано. І хоч, наприклад, ця подія була на один розділ, ти читаєш, з відкритим ротом, просто ти не можеш відриватися. І тобі навіть не цікаво, не те, що не цікаво, ти не згадуєш, блядь, той головний сюжет. Так, він у той голові десь по замовчуванню у нас повинен бути. І, можливо, колись ми до нього повернемося. Але в процесі читання ти кайфуєш від того, що ти читаєш. І тебе не їбе, що там, блядь, по тому синдикату. Тобі цікаве те, що відбувається прямо зараз. В цілому,
читання у мене поділилося на дві емоції. Це величезний ахуй і інтрига від того, що я, блядь, читаю. І другий момент – це коли моє серденько просто трепетало через те, що головна героїня намагається пробудити внутрішнього звіра нашого головного героя, якого він старанно стримує, так? Він стримує, бо він же Але коли їй вдається, і оце починається ця гаряча динаміка, оця власницька поведінка, ти просто неймовірно кайфуєш. По головному сюжету. Тут ця книжка побудована так, що ви читаєте 80% книжки, і, якщо чесно, забуваєте за той головний сюжет. І вас, чесно, не їбе. Вам цікаво, що там в цих стосунках, чим вони закінчаться. Тому що у них динаміка трошки вперед-назад. За рахунок цього ви, прям дуже спішите прочитати, що ж там далі. Я прочитала цю книжку за 10-5 годин. Я вчора її, почала і вчора, закінчила, бо я не могла зупинитися. І через це ви дійсно забуваєте про сюжет. Настільки забуваєте, що ви просто, хуй кладете і розслабляєтесь. Не тут то й було. Не треба було це робити. Тому що, прочитавши 80% книжки, на останніх 20 авторка вам така: хуяк! Забула? Ти забула? А я тобі не пам'ятаю про головний сюжет, від якого ти ахуєєш. Що мені подобається в будуванні сюжету в цій книжці, в минулих, в цілому в серії на даний момент? Тут не банальний сюжет. Я, можливо, і не так багато читаю мафія-романсів, але, зазвичай, навіть якщо є якісь побічні схожі теми, тут прям, це вперше, що я читаю. І через це передбачити сюжет максимально важко. І тому я дійсно сиділа в ахуї від того, що відбувається. І, можливо, наприклад, відбувається величезний сюжетний плот-твіст з викраденням когось, і це звучить банально. Тобто, це стрьомно, ми розуміємо, ми пам'ятаємо, що було за Марою, і тому ми напрягаємо болки за героя. Але, незважаючи на те, що це банально, ми в даному випадку сюжету не знаємо, чим це нахуй з цим закінчиться. Тому що якщо воно закінчилося б як за Марою, оце було б банально. Бо воно б повторювало сюжетку минулої частини. І читаючи, ти ніколи не очікуєш того, що ти, отримаєш. І найбільше, що мені подобається, тут дуже важко все це передбачити. І те саме стосується саме персонажів. Тому що, читаючи цю книжку, я могла думати за головного антагоніста арки, на кого завгодно. Я навіть, можливо, в потрібному руслі почала думати. Але я ніколи не думала на того, хто, ним опинився. Я навіть в якийсь момент така: а чого він? Він був прикольним. А потім він був неприкольним. І це прям класно. І так як це Dark Romance, тут обов'язково піднімаються важливі соціальні проблеми. В даному випадку, що мені дуже подобається, тут піднімається питання проблем і загрози життю секс-працівниць. Тут класно описується те, класно не в плані, що те, що, описано по сюжету, класно, ні. Але тут добре передалася проблематика безпеки секс-працівниць. Авторка піднімає питання того, що таким людям приходиться переживати в цьому житті, що приходиться переживати, щоб вибратися з цього життя. І це прям дуже класно. Так, воно було не деталізовано, тобто це не прям щось, що може вас травмувати, але це все одно важливо. Переходимо до головних героїв. Головна героїня Зефір, яку я все ще читаю як Зефір. Що мені найбільше подобається в цій героїні, це те, що побудова її шляху в книжці, в історії,
тісно переплітається з питанням самооцінки. Головна героїня у нас доволі пишних форм. І вона вважає себе гарно, і це правильно, і все інше. Але через людей довкола, суспільство, батьків, які щось там, висирають з свого рота, її мамка мені ніколи не подобалася. Її колишній хлопець, який теж там казував, от ти тут оце не їш, тут їш і так далі. За рахунок цього у неї були загони в голові. І вона дійсно багато оверсінкіла. І через це вона сумнівалася у собі час від часу. Особливо, Альфа, який був з нею, він настільки величезна шава, що вона почувалася з ним дійсно крихіткою. Вона не дуже високого зросту, але вона, як я сказала, така доволі класних форм. І він міг її спокійно підняти навіть однією рукою, що їй дозволяло відчути себе в комфорті, але паралельно вона себе порівнювала, що чи може вона йому реально не подобатися, чи як вона може його приваблювати і так далі. І тут якраз читач разом з авторкою проходить оце становлення. Становлення того, що похуй на людей, похуй на суспільство, ти завжди виглядаєш гарним. Завжди є людина, яка ставиться до тебе, наче ти, шедевр, що ти богиня і так далі. Люби себе. І це важливо, тому що мені подобається те, що так багато її загонів, насправді, я впевнена, принаймні дівчатам, а може навіть і хлопцям, відгукнуться. Вони доволі життєві. І з цього чудового питання ставлення до себе випливає неймовірний альфа. І тут вся ця ситуація, від якої ми вже відштовхнулися раніше, розвиває найкрутішу частину їх стосунків. Як я вже сказала, він їбане шафа, і вона зі всією своєю чудовою зовнішністю з ним порівняно просто дюймовочка. І його ось це прояв емоцій, стосунків і в плані того, коли вона питає за своє тіло і все таке інше, відчувається приблизно ось так. І додатково те, що головна героїня не є учасницею мафіозного світу. Тобто у неї не було ніякої моральної, підготовки до всього цього. Тобто вона не спостерігала ні вбивства до того, ні викрадення, ні хуя. Вона була звичайною цивільною мешканкою, я не знаю, як це сказати, так? І вже вступивши в світ Альфи, вона трошки дізналася про це. І мені подобається мати в цій серії просту людину. Просту людину, яка без виїбонів, вона просто працює перукаркою, допомагає людям пережити травматичний стрес, волонтерка, база. Але, незважаючи на все, у неї є ця особливість, що вона залишається до останнього дуже світлою людиною, дуже емоційною, світлою людиною, яка максимальний оптиміст. Тобто, незважаючи на те, що вона, вийшла заміж за такого грампі, що піздець, який максимально її часто відштовхував, вона все одно не здавалася і йшла до своєї мети. Так, можливо, час від часу, вона давала слабіну, впадала в депресію, але, вибачте, а що, тільки її, потрачить? Хай і Альфа щось поробить. Це потрібно було, але в цілому мені подобається, що, незважаючи на всю хуйню, а в кінці там така хуйня, яка відбувалася, вона завжди могла знайти світло, скажімо так. Або, як казалося в цій книжці, вона вірила, що сірі будні не назавжди, і веселка рано чи пізно з'явиться. Тепер переходимо до Альфи. На Альфа, я її омега. На мою суб'єктивну думку, він – це чоловік Марія. Так, його в жодному разі не можна назвати дуже грінфлешним. Він скоріше більше наближений до жовтого прапорця, але не суть. Кого їбе, який він там флег. Це той тип персонажа, щоб розтопити його серце, яке він вважає вже не існує, я не знаю, пробити в ньому питання довіри, тому що в нього з цим проблеми. Просто. Забратися йому під шкіру треба попотіти. Але, досягнувши мети,
ми отримаємо дуже захисного, владного ведмедика. Я не можу по-інакшому це якось описати. Так, він буде таким тільки для своєї жінки. В суспільстві його недарма називають фінішер. Він, блядь, вас прикінчить і мовчки розвернеться назад до своєї жінки. Він буде потужним мужичком в суспільстві, яке він побудував, бо він, блядь, тримає місто, блядь, не у страху, але під репутацією, скажімо так, та? Впливом. Але, блядь, він, коли вона досягла того, чого вона хотіла, і він усвідомив те, що він усвідомив, це було так класно, я, блядь, так кайфувала від них. А що ще мені найбільше подобається? Ви можете подумати, що його прізвисько Альфа – це типу скорочення від імені Алесандро. А от ніхуя. Найбільше, що опишуть головного персонажа, його внутрішню приховану натуру, це історія того, як він отримав це прізвисько. І прочитавши це, ну це, блядь, дуже мило. Прям я кайфанула. Це, ну хуй здогадаєшся, чесне слово. І, звісно, наш головний герой поповнює список книжкових чоловіків, які мають креативні прізвиська для своїх дівчат. Ну, а в ліжку що він творить, особливо коли перестає себе стримувати, вам прийдеться робити перерви, якщо ви розумієте, про що я. Якщо відкинути останні кінцеві події, які роблять тотальний піздець, і коли ви читаєте вже більш розслаблено цю першу 2/3 книжки, то атмосфера мені дуже подобалася, вона була цікава, вона більше була схожа на романс, ніж на дарк чи мафія. Так, прикольно було спостерігати. Я люблю таку динаміку стосунків, коли є щось цікаве, але не таке, що прям дуже стресове. І в цілому атмосфера даного періоду книжки мені нагадала щось таке. Тепер переходимо до оцінки. Як дарку я поставлю тут 2 з 10. Не деталізовано, але важливі теми піднімаються. Тому тут добре, що ми це обговорили, добре, що ми це прояснили. Дякую, що це не детально. 2 з 10. По гарячим сценам. Хотілося б більше. Набагато більше. Особливо з моменту, коли він перестав себе стримувати. Бо він перестав себе стримувати, вони поїбалися один раз, а потім тиждень її пізда відпочивала. Я її розумію. Я її розумію. В плані того, що треба відпочивати від такого звіра, як він, так. Але можна було б відпочити ще одну сценку дописати, я не знаю. Тому 9 з 10. По стосункам 10 з 10. Це найцікавіше і найахуєнніше, можливо, через те, що моя суб'єктивна думка, бо я люблю троп шлюб за домовленістю, обожнюю. Ще з часів Анни Хванг і Короля Гріха. Тому тут 10 з 10. 0 претензій, 0 недоліків, 0 незадоволень, одні кайфи. По сюжету. За те, що змусили мене розслабити булки, а потім створили мені величезний ахуєнець в книжки, це плюс карму. І додатково те, що ми кайфанули від основного сюжету арки і паралельно просунулися в важливих питаннях цього головного сюжету, тому 8 з 10. Незважаючи на всі недоліки, якісь нюанси і так далі, моя загальна оцінка цій книжці 10 з 10. Я її обожаю. Я вже не їбу, скільки я поставила першим 2 частинам про Трістана і Морана. Але вибач, Трістан, прийдеться тобі з твого п'єдесталу посунеться раптом що. Бо це неймовірно охуєнно. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.